Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Скандал на митниці. Працівники Служби безпеки затримали службовців Лужанки на хабарі у 9 тисяч. Погорєлова підозрюють у корупції. Меру Ужгорода вручили протокол про вчинення корупційного правопорушення. Справа у суді. Захмарні ціни на стратегічний продукт. Ми спробували дізнатися, чому хліб в Закарпатті дорожчий, ніж у Києві. Беру той, що люблю і що мені добре до желудка. Чорний не можу їсти. Звичайно, економлю. На одязі. Ліки дорогі. На 22,9% подорожчив хліб житній та житньо-пшеничний. Крім цього, на 21,9% зафіксовано подорожчання на хліб з борошно-вищого готунку. Знов хабар на митниці. СБУ спіймала працівників посту Лужанка на хабарі розміром 9 тисяч. У неділю 15 березня прокуратурою Закарпатської області спільно із співробітниками спецпідрозділу управління Служби безпеки при отриманні неправомірної вигоди у сумі 9 тисяч гривень викрито службових осіб митного поста Лужанка Закарпатської митниці. Вказані кошти митники отримали від жителя області за сприяння у переміщенні через кордон України товарів без сплати митних платежів. Прокуратура вже розпочала кримінальне провадження за частиною 3 статті 386 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовими особами». Хабарникам світить позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. На даний час в порядку статті 208 КПК України їх затримано. Їм вже оголошено підозру у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень, а це одержання неправомірної вигоди службовою особою або разом поєднане з вимаганням. Віктора Погорєлова підозрюють в корупції. У п'ятницю, 13 березня, Ужгородському міському голові просто на робочому місці вручили протокол про вчинення корупційного правопорушення, передбаченого статтею 21 Закону України про засади запобігання і протидії корупції. Після цього протокол було направлено до Ужгородського міськрайонного суду. У протоколі йдеться про конфлікт інтересів, що виник, коли мер відкликав апеляційну скаргу Ужгородської міської ради, якою було оскаржено його ж повернення у крісло міського голови. Нагадаємо, апеляцію після оголошення відповідного рішення суду подав юридичний відділ міськради. Інформацію про вручення протоколу Віктору Погорєлову нам підтвердили в Закарпатському управлінні МВС. А сьогодні стало відомо, що Віктор Погорєлов зібрався у відпустку з 17 березня. Його обов'язки виконуватиме секретар Ужгородської міської ради Богдан Андрієв. Як довго відпочиватиме мер, не повідомляється. Участь у антитерористичній операції на сході України брали понад 4 тисячі закарпатських військових. З них понад 300 зазнали поранень, 59 загинули. Такі офіційні дані надав обласний військовий комісаріат. Нині лише 60 бійців отримали офіційний статус учасника бойових дій. Вони мають право на безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням. На сьогодні в області санаторії виділили 55 благодійних путівок. З них 29 вже направлено військовим. Добровольці теж можуть надавати свої документи на оздоровлення, але за умови, що вони мають офіційне підтвердження участі в АТО. Військова частина або те військове формування або комітет солдатських матерів написав нам, Департаменту соцзахисту, лист в довільній формі, що просимо видати таку путівку, але та людина має мати все рівно довідку форми 70, де написано, що йому потрібно лікувати. Нагорода посмертно. Головне управління розвідки України нагородило відзнакою майора Мукачівської 128-ї гірсько-піхотної бригади Віталія Постолаки. Матері загиблого під Дебальцевим військовослужбовця вручили медаль за сприяння воєнній розвідці України 2-го ступеня. Нагадаємо, 12 березня військового поховали на пагорбі Слави в Ужгороді. Як було відомо раніше, Віталій Постолаки загинув під Дебальцевим ще 12 лютого. Проте тіло ужгородця потрапило до терористів. Опізнати майора вдалося в морзі 4-ї лікарні Дніпропетровська лише 10 березня.
Хліб на Закарпатті – найдорожчий в Україні. Ціни зависокі навіть на соціальні види. Найбільше платити за основний продукт доводиться жителям Ужгорода. У середньому 14 гривень за кілограмовий буханець. А от за хліб із різноманітними добавками готуйтеся викласти з гаманця 20 гривень. Наша Ірина Крупко теж прицінилася до стратегічного продукту і спробувала дізнатись причини захмарних цін та прогнози на найближчі місяці. 10 гривень за 700 грамів. Як для делікатесу, недорого. От тільки вартість – це не якихось вишуканих смаколиків, а найнеобхіднішого – хліба. Саме цей стратегічний продукт у нас на Закарпатті – найдорожчий в Україні. Так, за найдешевшу 700-грамову хлібину житнього ужгородці платять у середньому 8 гривень. А мінімум за невеликий буханець білого – практично 12 гривень. Натомість продавці переконують – ціни піднімали лише один раз. Поки що не дорожає в нас продукція. Ми не піднімаємо ціни кожен день. Один раз підняли і все. Десь 3 тижні тому назад і все. В управлінні статистики фіксують невтішну тенденцію. Продукти з борошна зросли в ціні більш ніж на 15% лише впродовж останніх місяців. На 22,9% подорожчав хліб житній та житньо-пшеничний. Крім цього, на 21,9% зафіксовано подорожчання на хліб з борошна вищого готунку. Хліб з борошна першого готунку подорожчав на 19,5%. Приблизно на таку саму ціну і подорожчав і заварний хліб. Але закарпатцям доводиться платити за хліб на 30% більше, ніж мешканцям інших областей. Закарпатці дивуються, звідки така вартість. Та від хлібу відмовитися практично нереально, тож економлять на іншому. Маргарита Іванівна виживає за 1450 гривень пенсії. З них більше сотні йде на хліб. Беру той, що люблю, що мені добре до желудка. Чорний не можу їсти. Звичайно, економлю на одязі. Ліки дорогі. Вони що, з потолка взяли ціни? Не на хліб, на муку, на цукор. Вони з потолка взяли ціни. Майже 40% вартості хліба становить ціна борошна. Економісти кажуть, навіть якщо підприємці купують борошно по 13 гривень за кілограм, виправдана ціна буханця хліба у них мала би варіюватися від 8 до 9 гривень. Та діяльність понад 200 закарпатських підприємців-пекарів чиновники наразі можуть тільки моніторити, бо структура, яка мала право контролювати, інспекція з контролю за цінами ліквідована. Повпливало на інших людей, які все-таки працюють в такому добросовісному, будемо казати, добросовісному, такому правовому полі. Таких в нас багато хлібопекарів. Не можна казати, що всі, знаєте, підняли ціни до небес. Там також є різні складові. По-перше, дивіться, якщо хліб спечений на дровах, він дешевший. Саме на такий дешевший хліб зараз найбільший попит, констатують продавці. Житньо-пшеничний, отут у нас є хлібчик, і з ізюмом. Жаліються, як би не жалілися, мінімальна зарплата, мінімальна пенсія. Жаліються дуже багато людей, в основному таке старше покоління. Тож купити найнеобхідніше собі можуть дозволити далеко не всі закарпатці. Шукають виходи, печуть вдома самі чи беруть дешевший вчорашній хліб. Я купила 2 рогаліка, все, і це 6 гривень. Я вже білий хліб не беру, сама пеку, тому що вигідніше так, хоч як-то. З кілограмом муки можу спечь побільше, ніж я куплю за цю ціну. Звісно, що економлю, на всьому людина економить. Поки про подальше здорожчання не йдеться. Більшість хлібопекарів ситуацію коментувати відмовилися. У неофіційній розмові поділилися. Збільшення вартості залежить не від їхнього бажання, а від ціни на борошно, енергетичні ресурси та транспортування. Та чому у сусідніх областях, де всі ці складові коштують, як і на Закарпатті, ціни на хліб суттєво нижчі, пояснити не можуть. Ходити вулицями Ужгорода стає ризиковано. Штукатурка з історичних пам'яток обсипається і великими шматками падає просто на голови перешкоджених. Нещодавно таке трапилось на вулиці Петефі. На щастя, обійшлось без постраждалих. Однак за відновлення фасаду досі не взялися. Хто несе відповідальність за небезпечну спадщину, дізнавалась Ольга Сорочук. Ця брила тут з п'ятниці минулого тижня. Продавець кави, який працює поруч із аварійним будинком, назавжди запам'ятає переляканий погляд жінки, яка дивом врятувалась від травм. Йшла якраз, вона пройшла і вона впала. Вітер просто був дуже сильний. Стояв автомобільно, пів метра від нього, так би впав на машину.
Аби привернути увагу мешканців, прибрали лише частину штукатурки. Решту залишили навмисно. Сподівались, зіваки піднімуть голови, побачать жахливі балкони і триматимуться далі від аварійних будинків. Даремно. Більшість далі свого носа не бачать. Не страшно. Ми, якщо чесно, не помічали, якщо ви не звернули увагу. Забуваю, не дивлюся на тут. Так іду собі своє, думаючи. Може би і страшнувати, якби побачив, що паде. Такі старі дома, вони требують реконструкції. Ну, саме опасно бачити, димохід може впасти. Елементи фасадів дійсно не вперше відвалюються із архітектурної еклектики в минулому площі Торгової. Торік штукатурка із цієї споруди нажахала перехожих. Дивуватись нічому, комплексного ремонту древні ансамблі будинків не бачили від часу зведення. А це… Ліва частина міста Ужгорода розвивається досить пізно, активно забудовується в другій половині 19 століття, в зв'язку з тим, що лівий берег нижчий, це весь час річка затоплює цю частину, плюс це тоді створює дискомфорт для мешканців, для людей, які тут проживають, і не сприяє забудові. Зіта Степанівна усе життя мешкає в історичній частині міста. Пам'ятає, як ця місцина називалася ще площею Леніна, а згодом – Воз'єднання. І завжди радувала не лише корінних жителів Ужгорода, але й гостей міста. Нині ж із болем говорить про Петефі, як про ганьбу обласного центру. Боязно пройтися, тому що ті старі будівлі, які мали би бути окрасою міста, в такому занедбаному стані – це жахливо. А якщо їх починають ніби як… ремонтувати, то просто їх знищують. Їх реставрувати треба, а не знищувати. У мерії, керуючись буквою закону, із себе відповідальність за руйнацію знімають. Ремонтувати фасад дво, три і більше поверхових будинків мають співвласники помешкання, у тому числі й історичної спадщини. Наші мешканці привикли, що вони ремонтують тільки внутрі. Свою кімнату побілила, да? Квартиру, а зовні це не моє. Немає такого поняття, як комунальна власність. Є. Є тільки в місті із 1300 будівель – це одна-дві будівлі комунальної власності. І вкотре обіцяють, кошти на часткове відновлення центру будуть. Планують реконструювати будинки театральної Корзо Волошина Курятовича і Петефі. Планують розпочати з комунікаціями до початку літа. До кінця весни – з фасадами та дахами. Але кошти на зовнішній ремонт виділять лише тим будинкам, співвласники яких погодяться профінансувати 10%. Сподіваємося, до цього часу ніхто не постраждає. Не перемикайтесь, продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. Огульна люстрація суперечить закону, кажуть у Верховному суді. Визнати звільнення чиновників порядку люстрації без встановлення індивідуального характеру їх відповідальності неконституційним просить Конституційного суду Верховний суд України. За відповідне рішення проголосували 34 із 42 суддів на пленумі. У своєму поданні Верховний суд просить Конституційний перевірити на відповідність основному закону деяких положень про очищення влади. Мовляв, вони є неконституційними і дискримінаційними, оскільки передбачають автоматичне звільнення чиновників за те, що він займав свою посаду в певний період часу, що є порушенням презумпції невинуватості і звужує гарантовані Конституцією права людини. Ціни на перевезення у громадському транспорті не підніматимуть до Великодня. У міській раді кажуть, розгляд питання про підвищення вартості проїзду в маршрутках Ужгорода відбудеться не раніше середини квітня. Нагадаємо, спочатку мають провести громадське слухання з цього питання. Ціну має перевірити антимонопольний комітет. Остаточне рішення прийматиме міськвиконком. У Карпатах теплішає. На високогір'ї Закарпатської області 16-18 березня очікується підвищення температури повітря за рахунок сонячного прогріву, повідомили у Закарпатському гідрометеоцентрі. Відповідно до прогнозу, в день у горах буде 6-8 градусів тепла. У попередні дні випав сніг, тож тепер у зв'язку із потеплінням зберігається небезпека сходження лавин. Від походів у гори варто утриматися принаймні у найближчі 3 дні. Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого, зокрема про таке. МЗС виправдовується на нові проблеми з біометричними паспортами. Дипломатичні установи України в європейських країнах тимчасово припинили прийом заяв на оформлення закордонних паспортів.
Третя хвиля епідемії. Ужгородом ширяться чутки про новий пік захворюваності на грип та серйозні ускладнення від хвороби. Ми попросили санепідеміологів прокоментувати ситуацію. Робота чи навчання? Усе більше закарпатських студентів поєднує перше з другим. Чи вдається, покажемо далі. Одиниці є студенти, які працюють і так вчаться, що в них якийсь такий нормальний, відповідний якість знань. Як правило, це є тяжко. Чергові проблеми з біометричними паспортами. Посольства та Генеральні консульства України за кордоном призупинили прийняття заяв для оформлення закордонних паспортів. Про це повідомляється на веб-сайтах низки закордонних дипломатичних установ. Зокрема, посольство в Угорщині пише, що приймати заяви припинили на невизначений період. Дипустанова в Польщі стверджує, що заяви не прийматимуть з понеділка 16 березня, терміном на тиждень. Водночас, джерела свідчать, що документи не приймають від п'ятниці через обмеження, запроваджені з боку Державної міграційної служби. При цьому обмеження стосується як біометричних, так і звичайних паспортів. Обладнання для біометрики було закуплене МЗС ще минулого року. Чому для встановлення програмного забезпечення для нього потрібно так багато часу, наразі не уточнюється. Нагадаємо, початок видачі біометричних паспортів, що був запланований на 5 січня, а розпочався 12 січня, весь час супроводжується низкою технічних проблем. Жити на скромну стипендію чи заробляти з юності? Усе більше студентів схиляються до останнього. Йдуть на роботу з 2-3 курсу, навіть навчаючись на денному відділенні. За неофіційними даними, роботу з навчанням поєднує кожен 5-й український студент. Самі молоді люди кажуть, це вчить самостійності та додає досвіду. З ними погоджуються і психологи. А от викладачі не завжди задоволені успіхами таких спритників. З якими проблемами стикається молодь та в чому секрети вдалого поєднання роботи з навчанням, дізнавалася Ольга Брайляк. Студентці Тані 21. Уже понад 2 роки дівчина працює офіціанткою у Ужгородському пабі. Каже, піти на роботу змусили обставини. Зараз забезпечує себе сама. Тому для неї це поки єдиний оптимальний варіант заробітку. Оплата житла, квартира, комунальні послуги. Це відпочинок, це одяг. Щось на таке, на дозвілля, там, іноді якісь книги. І з навчанням на стаціонарі тебе нікуди не візьмуть на роботу, на таку постійну, на якусь серйозну. Поки я працюю, можу вчитись на стаціонарі. Успішно поєднувати навчання та роботу вдається мало кому. Часто робота відбирає найбільше часу і стає пріоритетом. Як наслідок – пропущені пари, провалені сесії, проблеми в університеті. Викладачі переконані – усе залежить від самого студента, від його бажання чи небажання вчитися. Одиниці є студенти, які працюють і так вчаться, що в них якийсь такий нормальний, відповідний якість знань. Як правило, це є тяжко. Ну, як кажуть, через терміни до зірок. Людина, яка не хоче вчитися, вона собі знайде причину, щоб пояснити, чому вона не навчилася. Людина, яка хоче, та буде вчитися. Все одно у цій ситуації, у нашій, дуже багато залежить від самоосвіти, що людина мусить і сама дуже багато над собою працювати. Працювати над собою колись наважився студент Роман. Уже кілька років хлопець професійно займається програмуванням. Отримує непогані гроші і водночас добре вчиться. Графік дозволяє. Графік порівняно з іншими фірмами вимогучки. Тобто я можу прийти вечором працювати всю ніч, можу прийти зранку, попрацювати до обіду, піти додому. Завдяки такому вільному графіку мені і виходить суміщати це з навчанням. Тобто я знаходжу час, щоб встигнути його прийти в університет і на роботу. Психологи кажуть, нічого поганого у тому, що студент працює, нема. Навпаки, це дозволяє йому розвиватися, ставати самостійним та незалежним. Саме такі студенти у майбутньому стають успішними, здоровими та сильними особистостями. Вони набагато легше після університетів адаптуються до соціального середовища, до дорослого життя. Тобто вони вже адаптовані, вони вже мають якийсь життєвий досвід, вони знають, як проходити співбесіду, вони знають, як розподіляти свій час, тому що якщо людина і навчається, і працює, вона однозначно більш дисциплінована, вміє витрачати свої кошти. У кожного студента свої причини для того, аби йти заробляти гроші. Так само різні у всіх при цьому емоції та проблеми. Однак хочеться вірити, не за горами той час, коли спудеї йтимуть працювати не через круту, а за власним бажанням і свідомим рішенням.
Упродовж останнього тижня до лікувально-профілактичних закладів області з приводу захворювання на ГРВІ та грип звернулися майже 6 тисяч осіб. Це на 1,5% менше, ніж попереднього тижня. Показник захворюваності трохи не дотягує до епідпорогу, кажуть у санепідемстанції. Госпіталізовано 218 осіб, з них 80% – діти від 5 до 14 років. Навчально-виховний процес відновили у всіх школах та садочках, за винятком двох ЗОШ в Ужгородському районі – у Середньому та Чобанівці. Про епідеміологічну ситуацію в області поговоримо із начальником головного відділу управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області Вікторією Дьордяй. Вітаю вас. Доброго дня. Медики кажуть, в області зараз третя хвиля захворюваності, в поліклініках черги. Що фіксуєте ви? За даними нашого спостереження, ми не бачимо зростання захворюваності на респіраторну групу інфекції. Навпаки, за останній тиждень, що минув, ми бачили суттєве зменшення практично до 2 разів. Якщо за 10-й тиждень серед мешканців області звернулося більше 10,5 тисяч людей, то за 11-й тиждень року це лише було 5800 звернень. Хто найбільше звертається? Які це категорії? Традиційно хворіють більше діти. Це до 60-70%. Аналогічна ситуація і в Україні, і в європейських державах. Тобто дитяче населення все-таки на респіраторну групу інфекції більше хворіє. І хворіють школярі. Це 5-14 років вікова група. Все-таки серед цієї групи найбільше зареєстровано респіраторних інфекцій протягом всього сезону. Не тільки за останній тиждень, взагалі з початку епідемічного сезону. Все-таки більше всього хворіли це діти-школярі. А яка тепер тоді ситуація в садках і школах? Карантин поміг і зараз відновилося навчання, відвідуваність? Однозначно допоміг. Розмежувальні заходи є найбільш ефективними після щеплення. Ми вже це нашим глядачам говорили. І судячи по кожному району, як відмічати його динаміку, то саме розмежовувальні карантинні обмежувальні такі заходи, які вводилися і в школах, в ліцеях, навчально-виховних комбінатах, і навіть дитячих дошкільних закладах, дали суттєвий ефект цього зменшення захворюваності і фактично сприяли, напевно, все-таки призупиненню епідемічного поширення, тому що за останній тиждень наша область навіть не перетнула епідемічний поріг, ми нижче нашого розрахункового порогу більше як на 12%. Які віруси зараз циркулюють? Бо медики навіть кажуть, що методи традиційні лікування зараз не допомагають. Ми бачимо, що тижневий вірусологічний пейзаж, який надає нам вірусологічна лабораторія, і тиждень у тижня в більшості зустрічаються грип Б, паравіруси і аденовіруси. Напевно, все-таки циркуляція скоріше групи респіраторних вірусів зумовлює ту картину, яка не є класичним грипоподібним захворюванням, а саме респіраторним захворюванням. Які ускладнення зараз фіксують? Ми не бачимо тяжких форм захворювання, за даними нашого спостереження. В Україні, ви знаєте, були 2 летальні випадки. На щастя, наша область минула таке лихо. І ми бачимо тільки перебіг таких захворювань у вигляді тільки вірусних пневмоній, але незначну кількість, до 5-6 протягом місяця. І, скоріше, це назофарингіти, інші якісь катаральні явища в більшості, які не призводять до тяжких наслідків. Якщо говорити про європейську частину, там захворілих більше, скажімо, тяжкі форми перебігу реєструються у осіб від 60 років. І якраз вони говорять про те, що і госпіталізується більшість людей такого ж віку непрацездатного, і які фактично госпіталізуються з ускладненням від грипу. Ну, летальні випадки фіксуються щорічно, не тільки в Україні, а в цілому світі. Так що. Ваші прогнози на весну? Чи варто чекати якихось нових спалахів вірусів? Чи все-таки вже на зниження повністю піде? Ми сподіваємося, що так, як і прогнозуємо, що захворювання будуть вже знижуватися суттєво. І будемо так говорити, що більшість територій нашої області вже не мають епідемічного поширення. Дещо турбує місто Ужгород, який фактично весь сезон мав досить високі рівні захворюваності, порівняно навіть з Ужгородським районом, з містом Мукачево. Я думаю, що це все-таки пов'язано з великою кількістю навчальних закладів, більш міграційними процесами, це обласний центр. І це все-таки зумовлює і високий рівень захворюваності серед мешканців міста Ужгорода. Ми маємо досить високі контакти, таких як гірські населені пункти чи території гірські, вони менше хворіють. І я думаю, що все-таки кліматичні умови, умови проживання і урбанізація дуже впливають і на такі респіраторні вірусні інфекції. Можливо, що можете зараз порадити нашим закарпатцям? Погода вже хороша, але, можливо, і тепер є ризик захворіти.
Однозначно циркулюють віруси, ми так, як говоримо по даних нашого спостереження, тобто є періоди, які взагалі ми не фіксуємо циркуляцію вірусів. Зараз вони ще є, і така тепла погода може трошечки, як кажуть, підминути нас, наше населення. Треба дуже бути обережним, відповідно одягатися, не утеплюватися, наскільки це необхідно зранку, а одягати такий одяг, який би був комфортний, досить такий зручний, в той же час легкий, для того, щоб люди в такому стані, як зараз є, ослаблені імунні системи нашої більшості населення, відповідно, маємо ризик все-таки ще мати захворювання, в тому числі на респіраторну групу інфекцій. Я вам дякую за інформацію. Дякую. До побачення. До побачення. У ніч з суботи на неділю в Ужгороді займались айкідо. В Падіюні пройшла незвична спортивна акція – цілодобовий марафон з цього виду спорту. Протягом 24 годин 12 досвідчених тренерів з України та Європи навчали всіх охочих азам айкідо. Кілька прийомів вивчив і наш Денис Фазикаш. Не вдарити, а зупинити і не нашкодити. Саме це є основою айкідо. Це японське бойове мистецтво, досить популярне в Ужгороді. Настільки, що ним не проти займатися всю ніч. В Ужгороді, за прикладом Європи, вперше в Україні пройшов цілодобовий міжнародний марафон з айкідо. Перший раз ми прийняли участь в подобному марафоні 2 роки назад в Братиславі. В прошлом году він був в Кошице, і організатори нам передали естафету тепер в Ужгород. Безцінний опит для нас. Провірили свої сили. На захід прийшли понад 100 учасників. Вони вчили нові прийоми та опановували філософію. А вчитися було у кого. На марафон приїхали 12 тренерів. І не тільки з усієї України, а й з Польщі та Словаччини. Кожного спеціаліста слухали із захопленням. Айкідо є популярним в Ужгороді, так як займається айкідо близько 150-200 чоловік різного віку. Від 3-4 років в спеціальних дитячих групах, і найстарший учасник нашої організації – 55-річна жінка. Одна з особливостей марафону – це заняття нон-стоп протягом 24 годин. Витримали не всі. Проте були і сміливці, які займалися айкідо всю ніч. Серед них навіть діти. Я сам не розумію, як. Я просто тренувався і не зважав на усталість або біль. Під час марафону встигли провести 24 тренування. Організатори за результатами задоволені, тому найближчим часом планують нові цікаві заходи. Не осилили сусідів. Запорізький чоловічий ЗТР, якого вже встигли полюбити ужгородські вболівальники, в юності провів свою першу гру в чвертьфіналі Кубку Виклику. Суперник на цій стадії Єврокубку в українців дуже серйозний – клуб «Ордахай» з Румунії. Це лідери у внутрішній першості, яка є однією з найсильніших в Європі. Клас цієї команди ужгородські вболівальники побачили з перших хвилин гри. Фірмові атаки запорожців розбивалися об захист румун, а ось їхні контратаки українці стримати не могли. І в першому, і в другому таймі підопічні Віталія Ната програвали з різницею в 4-5 м'ячів і виправити ситуацію не змогли. У підсумку 18-26 на користь румунської команди. Гра відповідь відбудеться наступної неділі в Румунії. До цього матчу запоріжці готуватимуться в Ужгороді. Суперник не слабый, но выиграть игру, забив 18 мячей, просто нереально. Тяжело сказать, как-то не уверенно, либо перенастроились ребята, либо побоялись, что жестко с ними против них будут играть. В Румынии вообще тяжело играть, а тем более против этой команды будет тяжело, и такие они будут играть. Но скажу так, что ми не поїдемо туди, щоб сложити ручки вверх і віддатися. Ні. На цьому у нас усе. Легкого вам початку тижня та нових перемог. Побачимось.